Що ж, доброї пори тобі. Черговий раз тут довелося трохи побавитися з мікрофоном, тож я не знаю, як це вплине на якість звуку. Прохання дати знати. Не суть. Зараз. А суть в тому, що це в нас вже епізод 154 мого марафону. Проходження великих частин серії Assassin's Creed на максимальну кількість відсотків, максимальна кількість ігор на максимальну кількість відсотків. Геть усі знову ж таки не вийде зробити, бо я відмовляюся чистити першу, збирати всі ті пропорції, там, тих тамплієрів. Ні, то дурного робота. Знову ж таки, хіба що за дуже велику суму грошей. Непристойно велику. Абсурдно велику, можна сказати. І тільки так. Інакше не вийде. Але тим не менше. Після були, точніше, трилогія Еціо. Американська трилогія і Юніті, яке було успішно пройдено на 100%. Хоча і коментував я іноземною. Та й Одесу, напевно, теж буду іноземною коментувати, чого ж там. І ось поволі добираюся до того, щоб ось цю гру зачистити, синдикат на 100%. Як то каже, це пора. Ну і що? Нарешті прийшла пора робити щось хороше. Це у нас детективне DLC Dreadful Crimes, яке не входить ні в Gold, ні в Ultimate Edition, але яке треба докупувати окремо, але разом з тим воно того варте. Для того, щоб це придбати, тому що там, по-перше, реально контент, який якось освіжає ігровий процес посеред всієї репетативної маячні, а по-друге, те, як детективні місії було виконано, ну, це можна знімати капелюха. Далеко не всі детективні ігри, які повноцінно заточені на те, щоб бути детективними, так гарно було зроблено. І тому так. Нарешті щось хороше. Навіть якщо абстрагуватися від того, що я просто особисто люблю детектива, це все одно об'єктивно хороше, якісне DLC. Ну, є недолік те, що воно не входить з якихось незрозумілих причин у сезон паси, всякі там максимальні видання, треба окремо докуповувати. Разом з тим, тут ціна, по-перше, не те, щоб є критично великою, тим більше по мірках 24-го року. Особисто я придбав це DLC у 2020 році. До того я кантувався в лапках на тому, що користувався послугами оренди PS4. Тільки так якось і проходив. ПК не надто був сильний, та й вже доволі давно прийшов той час, коли я без просто ігри піратив і все. Може, колись розповім історію про те, як я відходив від піратства. Так, давайте пошукаємо в магазині, скільки воно коштує. В нормальному магазині, при тому. Не в Ubisoft Connect, звісно, бо там продукти не є хорошої якості. Отже, Dreadful Crimes 83% позитивних відгуків. А DLC коштує всього 75 гривень. Ну,
75 гривень це не є гроші зараз. Значно більші суми донатяться зараз на потреби Збройних сил. І тому, якщо є бажання, то забігаючи наперед, рекомендую. Воно того варте. Сподобається при тому як фанатам детективів, так і тим, хто від цього далекий, тому що реально. Проти основної гри виконано було якісно, освіжає, дає простір для роздумів. Ну, взагалі, Ubisoft завжди вміли в головоломки, а тут вони якось особливо витончено, так кмітливо це зробили. Хороший логічний розвиток із детективних місій в Unity. Власне, одна з тих речей, завдяки яким можна точно сказати, що ці ігри не є поганими. Вони просто посередні, але вони не є погані, тому що є в них і хороші речі. Тож, сподіваюсь, цього разу отримую задоволення. Очікую на те, що буде значно менше негативу, ніж під час попередніх епізодів, коли проходив і, ну, як би то сказати. Там були такі окремі місії, де дуже легко було зірватися на негатив, а так. Давайте відчуємо себе трошки Шерлоками, а заодно і розкриємо таємничого історичного персонажа номер 14. Так, минулого епізоду я рахував історичних персонажів, але я забув про те, що в грі є такий персонаж, як Вінстон Черчилль. Тож десь 14 точно їх є. Бажаю приємного перегляду. Так, ну. Ну, сподіваюся, працюватиме нормально. Ну, знову ж таки, враховуючи, що я проводив певні маніпуляції зі своїм мікрофоном. 90%, господи помилуй. Ще було б набагато краще, якби ось ця реклама на іноземні свинячі була прибрана. Очевидно, треба буде змінити прикид. Це в першу чергу. Місій. Елементарне вбивство. Розкрийте, здавалось би, просто вбивство робітника фабрики. Накидки, похідний плащ. Ну, давайте перевіряти, чи вдасться в мене все вгадати. П'ять місій зараз, п'ять місій наступного епізоду. A few feathers. Hey, boss. Thanks. Shut up.
dear. This is going very badly, isn't it? It certainly doesn't have the makings of a ripping good novel. What happened here? Ah, the charming and delightful Fry twins. Have we met? Mr. Raymond knows everyone. He knows everything about this city. He writes it all up in his books. I'm Henry Raymond, writer of third-rate lurid stories. Penny dreadfuls, if you will. And this is little Artie. Mr. Raymond takes real murders and makes them so awfully exciting. The guilty always get caught. There's one unfolding just here. Perhaps one of you would like to try your hand in solving it. Жахливі злочини. Щоб знайти вбивцю, використовуйте орлиний зір для обшуку місця розслідувань на предмет зачіпок. Допитуйте кожного підозрюваного. Натисніть, ну не options, але не суть. Щоб відкрити журнал прогресу та переглянути зібрані зачіпки. Звинувайте винного підозрюваного, щоб розв'язати справу та отримати нагороду. Проте будьте обережні, адже кожне хибне звинувачення призведе до зменшення нагороди. Crime so delightfully entertaining, don't you? I mean, solving crimes, of course. Finding a solution is exhilarating. Ну, типу, по імені персонажа мало би бути очевидно, хто з них є історичним персонажем. Але все ж, давайте притримуємо інтригу в лапках. I arrived to find the foreman dead, and the lad Dooley with bloody hands. No one's been able to find the murder weapon and arrest the murderer. Could you sort it out quickly? It's holding up the work. They're a rough bunch, but someone has to keep the kids in line. I just wish the grown-ups would quit fighting each other. Тут реальна місія. Склад тіла Вілкінса. Глибоке ножове поранення в груди. Бандана закриває обличчя жертви. Так. Що серйозно? He's my brother. He don't like to work hard. So one of the workers give him a thrashing. I tried to stop it, and he stops hitting Buck and starts hitting me. He knocks me to the ground and give me a kick. I find my work knife under me and grab it. I lift my hands to protect myself, and he knocks me out with a punch. Later on, I wakes up, and the man's lying there, dead. I was standing there, having a think. When a fella come at me and give me a thumping. Dooley tries to stop him and he thrashes Dooley. I run out to find help. When I come back, the man's lying dead and there's Dooley holding a knife. Please don't arrest him. Ну, поки що нема за що. Ось, власне. Через орлиний зір можна одразу зачіпки побачити. Експлуатація дітей. До відома дійшло, що один з ваших працівників, а точніше містер Колтон, б'є неповнолітніх робітників. Як ви безумовно знаєте, наше суспільство вважає це серйозним приводом для занепокоєння. Будь ласка, вживіть заходів, щоб покласти цьому край. Міс Клара Оді. Колтон, кажете. А де він? Невеликий ніж з грубо надряпаною на руків'ї літерою Д. I should return and find out about this. А що з ножем? О, повторно допитувати можна. That's Dooley's knife, all right? He never lent it to nobody. Так, ну це твій ніж, але...
They're a rough bunch, but someone has to keep the kids in line. I just wish the grown-ups would quit fighting each other. Так, а де цей Колтон? Весь він те звинувачення, а кому? To find the foreman dead. А кого тут звинувачувати? Ну це ж той Колтон винен, явно. Але ж його нема для звинувачень. Чи мені головного звинуватити треба? Це ж не вони винні. Чи воно так і задумано? Ну, більше нема кого, тому доведеться його звинуватити. Why would I kill a perfectly productive worker? Not so quickly. You have indeed solved this murder, according to the facts at hand. However, Artie, what advice would you give? I would encourage you to look beyond the obvious, beyond surface appearances. Try again. Use your powers to peer more deeply and see what you can discover. Ну, власне, це і є спойлер. Так, йому справді було 9 років. Але це ж не пацан явно. Тобто, я їх звинуватив виключно тому, щоб більше нікого було. А винагороду втрачати я не хочу. Crime so delightfully entertaining, don't you? I mean, solving crimes, of course. Finding a solution is exhilarating. They're a rough bunch, but someone has to keep the kids in line. I just wish the grown-ups would quit fighting each other. I arrived to find the foreman dead, and the lad Dooley with bloody hands. No one's been able to find the murder weapon and arrest the murderer. Could you sort it out quickly? It's holding up the work. Мене особисто цікавить той Колтон. Цікаво, чи можна буде з ним поговорити. Це ми вже читали.
I should return and find out about this. That's Dooley's knife, all right. He never lent it to nobody. I was standing there, having a think, when a fella come at me and give me a thumping. Dooley tries to stop him and he thrashes Dooley. I run out to find help. When I come back, the man's lying dead and there's Dooley holding a knife. Please don't arrest him. Ну, я на це і не уповноважений, щоб арештувати. He's my brother. He don't like to work hard, so one of the workers give him a thrashing. I tried to stop it, and he stops hitting Buck and starts hitting me. He knocks me to the ground and give me a kick. I find my work knife under me and grab it. I lift my hands to protect myself, and he knocks me out with a punch. Later on, I wakes up, and the man's lying there, dead. Me? No! No, not so quickly. You have indeed solved this murder, according to the facts at hand. However, Artie, what advice would you give? I would encourage you to look beyond the obvious, beyond surface appearances. Try again. Use your powers to peer more deeply and see what you can discover. Ось так, бачите, випадник був високого зросту, і поступово все розкривається. Слідує відбиток великого черевика одного з працівників. Битки великі. Убивці? Так, убивці. Що цього можна допитати ще раз? Which suspects had the opportunity to kill him? The fumes can be a bit much in the brewery. When the men work in there, they wear bandanas. Wilkins wasn't the type to beat the children. On the contrary, he was forever getting in fights, trying to stop that sort of thing. Що ще за Вілкінс? А, вбитий, напевно. Working out here. We heard screaming. Wilkins went to see what it was about and never come back. I went to see for myself, and there he was, dead. I didn't stick around. Somebody might think I'd done it. The strange thing is, Wilkins weren't wearing no bandana when I was talking to him. Only the workmen in the brewery wear bandanas. You should talk to Morris there. На Вілкінсі не було бандани. Цигарки. Now that I've seen this, I should ask more questions. I don't much know who smokes here. Maybe Taylor? Cigarette might be his. Well, I was inside the brewery all day. I wear me bandana in there. Man asked you, what with all the smells and fumes. Smoking months ago. You know, I saw somebody from the brewery having a smoke this morning. Didn't see who it was, though.
And like I said, I was inside. Didn't get a chance to come out to smoke. О, нарешті. Colton left, though. You could talk to him. He's working in the loading area just now. Це ти б'єш дітей, так? I don't smoke. Never did. I was having a chat with one of the others when I heard a commotion and ran in there to find Wilkins dead. Poor bloke. Killed by that filthy little bastard that we feed and pay. Ага, звісно. Вже бачу по тону. Але ще є зачіпка має бути. А ось все, що у нас. You can always check your case file to refresh your memory. I wonder if someone can tell me more about this. Ну що, брехло? Не куриш? Oh, very well. So I do smoke now and then. What's the matter? Ну, б'єш дітей, збрехав про те, що куриш. Залишив доказ. I should be foreman here. Wilkins coddled the boys like a mother hen. He come along and stops me giving the boys a beating. That was much more difficult than it initially appeared. Well done. Up to the clique with you. Суточка між хлопцями і працівниками закінчується смертю працівника. Малий пам'ятає, що підняв ніж, але не пам'ятає, що як він його бив. Чи він це зробив? Ні. Насправді загиблий працівник Джон Вілкінс почув крики і побіг на допомогу. Прибігши, він знайшов хлопця непритомним, а інший робітник Том Колтон стояв цілий неушкоджений. Але Колтон, давно озлоблений на Вілкінса, швидко зметикував і вдарив чоловіка ножем хлопчика, потім він натягнув на обличчя Вілкінса свою бандану. Швидкість мислення, однак, не перемогла. Колтона було викрито як вбивцю. Більше би таких місій або взагалі повноцінну гру, то Rockstar щось не спішать із своїм LA Noir. Так, наступна. Смерть переслідує полковника. Визначте, яка куля влучила полковника і вбила його. Йой, бляха, ще добиратись треба буде. Як витончено це було організовано, тобто навіть Орлиний зір покращився. Там і сліди, можна буде відслідковувати і траєкторії, і мотиви. Ну, за великим рахунком це краще детективна гра, ніж Assassin's Creed, цей ваш синдикат. Всього, то взяли ідею в Монреалі і логічно її розвинули. Ну, а те, що маркетологи вирішили продавати це окремо, ну, дивакувати рішення, але що ж зробиш? Цього разу.
This could be interesting. There's no shortage of firearms in this neighborhood. I suspect the solution will turn on geometry, timing, and human nature. There may be a penny dreadful in it. Look into it, won't you? А вони мене взагалі допустять? Ого, 25 хвилин вже. Найбільше півгодини. Враховуючи передмову. Луїс Прескот загинув від однієї кулі, яка увійшла в груди, прийшла прямо через серце і вийшла зі спини. Всім зачіпок. Завод боєприпасів прапор. Прапор 11-го пішов полку з написом «Кампанія Золотий берег Ашанті». Перша зачіпка. Пляма крові розташована так, що можна визначити напряму кулі. Завод боєприпасів перо. Одне біле перо. Імпостор. Слід від кулі. Отвір від шестигранної кулі. Присутня кров. Що собі пробили його? Годинник. Куля у формі шестикутника застрягла точно під 12-ї години. Годинник все ще працює. Так. Та ну, не можна звідси оглянути. Ящики з динамітом порожні, з-під боєприпасів чітко промарковані боєприпаси Прескота номер 408. Ага. Ти що за один? Curtis. Him and me like to insult each other. I was a lieutenant under his command in Africa. I love the army. No one questions you when you wear a uniform. Anyways, every morning when he arrived, we'd call out and joke with each other. Yeah. Well, Prescott led a flanking sortie that went wrong. Lots of casualties. Some men called the colonel a coward, but it were really just bad luck. Anyway, he resigned. To make amends, he offered work at his factory whenever one of us left the army. А як би вони звідси могли вистрілити? Окрім того, це ще не всі зачіпки. Та ну! Прикалуєтесь? Apparently they put the clock there while doing some repairs. It still runs, I notice. From what I can gather, Prescott was shot almost exactly at 12 o'clock noon. The young lads across the street were fooling with a pistol they'd found. A bullet must have gone astray through the wooden fence, hit Mr. Prescott smack in the chest. Bloody unlucky for all concerned. When Colonel Prescott retired from the army, he used his connections and started this munitions factory. He wanted the men that served with him to have work when they left the army. Якого біса Берлайн вважається підозрюваним?
він не може бути злочинцем, ну ніяк, бо це надто важливий персонаж, окрім того ж, DLC ж був. Bullet hole in the clock. That's a new one. It could have already been there when I arrived at noon. Or maybe it was the second shot I had. I was on my way here. Had two shots I did, right at the stroke of noon. He was a good man, very honorable. I'm proud to have served under Colonel Prescott in the 11th Foot Gold Coast Africa. Prescott put that up in memory of the time he led a sortie across the Pra River to outflank Ashanti warriors. Things turned out badly that day. Horrific. We lost several of our comrades. Prescott wanted us to remember them. Ну, начебто мотиву немає. Начебто. Схвально відгукується, але разом з тим вони всі можуть брехати. Отвір від кулі. І ще стоїть так. Вказівний палець. Зроблена вручну 40 кілометрів. Це що? Місце, де стояли діти під час стрільби по мішені. Це якось занадто просто, що діти взяли його і прибили. Ну, походу, після вбивства. We stood right there on a mark and shot the target. I went to shoot, but there was a loud bang. I was surprised and missed the target completely. It wasn't me who killed the man. I'm no murderer. Ну, тим більше сумніваюся, що куля б на виліт пролетіла через цей паркан. Пробила при тому жертву і ще й застрягла годиннику. При тому саме на 12-й годині. Тут треба прицільний постріл. При тому швидше за все військового. Тобто ну, людина, яка знає, як поводитися зі зброєю. Має досвід у стрілянні. Здається, тут міг пасти невеликий, але важкий предмет. Може й револьвер. Слід глибокий. Ну, якщо він впав, то... мало би бути щось, звідки його викинули. Можна розглянути. Бо тут їх ціла купа. Велика калюжа пива. Інші калюжі тягнуться вздовж вулиці. Підозрюваних в мене поки нема. Ну це ж не може бути Апперлайн, бо це би було абсурдно. Mm-hmm.
Сховище зброї, порожня бочка. У ній з дощечок пробитий круглий отвір. Всередині відстріляна куля. Калібр кулі відповідає револьверу сироти. Тобто сирота, походу, пробив цю бочку з пивом. І коли її довозили, то вона й порозливалася. Сховище зброї, ліки. Медицина для трипаносомозу. Захворювання, що передається мухоїдцям в Африці. Now that I've seen this, I should ask more questions. Трипаносомоз, то ж хіба не венеричне? Портфель. На обшивці присутня емблема 11-го пішов полком. Ну, припускаю власник портфелю і її вбивці. Гусак. Частково обскобаний мертвий білий гусак. Там було перо на місці злочину. При тому підозрюваних два, кажеш. Lost an entire barrel of beer, damn it. I heard two loud bangs, but thought nothing of it. Later, I found a bullet hole in a barrel. Imagine that, a bullet hole. My lad Samuel might know more. He's around back, tossing trash in the river. Saw him each morning as I drove by. Seemed like a good sort. The poor lad. Fell on my doorstep a few years ago. He's in a bad way, has some sort of malady. Rides in the back while I make deliveries. Hard worker, very determined. Хворобу, кажеш, яку могла муха ЦЦ в Африці передати. Тобто ти був в Африці, так? That's for some sickness I picked up a while ago. Can't remember the name of it. Ой, не свисти. There was an owl in a barrel. I've got no explanation for that. I just drop off beer. Don't pay much attention to people along the way. Ну ж типу, ти це бачив в Африці. I wonder if someone could tell me more about this. That's for some sick. Виглядає, наче це Самюель, але щось не можу дати для про його мотив. Тут вже допитано. Все ж мене цікавить, типу, револьвер. Ну. Тут міг пасти револьвер, але звідки? Може піднятися можна? Тут я взагалі звідки стріляти? Траєкторія навіть не сюди вказує.
хотілося б знайти револьвер той. Так, то в теорії можна вистрілити звідси, так, але щось немає нічого, щоб вказувало. Підозрюю того Самюеля. Сам би револьвер знайти. Є три траєкторії. Ну тут з вікна цілком міг, але він напевно що стояв на балці. А інакше нафіга би тут був підйом на другий поверх. Єдина зачіпка зараз це те, що цей Самюель він має хворобу, яку передає муха ЦЦ в Африці. А так то самого револьвера я знайти не можу чогось. І мотиву знайти не можу. Ну і знаючи, як тут все влаштовано, то швидше за все зараз буде... фальшиве звинувачення, продовжити розслідування, тобто... навіть сама гра каже, типу, що ще не все розглянув. Деякі значки з лупою, при тому вони підсвічені. Ось білим. Тобто в теорії тут має бути ще щось. Все прийшов собі, пішов. Мене дарма тут. Іконка з лупою, вона горить білим. Означає, що ще є. Може, і сам револьвер можна знайти. Може, ти щось про того Самюеля знаєш? Well, Prescott led a flanking sortie that went wrong. Lots of casualties. Some men called the colonel a coward, but it were really just bad luck. Anyway, he resigned. To make amends, he offered work at his factory whenever one of us left the army. Я навіть звинуватити не можна.
Третій поверх, так? Ось воно. Перша снайперська гвинтівка має дивовижну точність. Пахне так, ніби з неї стріляло кілька годин тому. Крім того, на ложі вирізблена емблема полку 11-й піхотний полк Gold Coast. Now that I've seen this, I should ask more questions. Я так і думав, що не все. Ну, бо реально не могла. Ця іконка з лупою горіти в білим. Просто так. I admit it. Ourselves stolen rifles and pistols. All very hush-hush. Black market. I brought that gun back from Africa. I was a sniper fighting the Ashanti. I used that gun this morning for Prescott's challenge. It's the only Whitworth we have. I'd never sell it. I made that shot. Early this morning, Prescott challenged me to plug the 12 from my shot. I missed just slow. No one witnessed it. It was too early in the morning. Ну, каже, що промазав. Добре. Але хто би біса це міг бути? Ну, є чувак, який під хопом хворобу в Африці, який явно був з ним, але і при тому бреше. І що, тепер мені його звинуватити тільки через те, що він бреше? Бо мотиву я не знаю. Хіба що вони були спільниками. Ось і мотив. Very good sleuthing on your part. It's a miracle anyone survived what with all those bullets whizzing about. Up to the clink with you. Армійський снайпер бачить, як його друзі гинуть під час надалого військового маневру і присягається помститися. Сповільнений тропічною хворобою, підхопленою на Голдкості, рядовий Семюель Фрай роками планував помсту Луїсу Прескоту, полковнику, чиє збоєгузтво означало смерть для його товаришу. Він дружнив Прескота символічною білою пір'їною, а потім у півдні здійснив свою останню помсту. Того дня пролетіло багато куль. Куля з горища магазину застрягла в заводському годиннику Прескота. Куля з револьвера, знайденого дітьми, застрягла в возі з пивом, що приїжджав повз. Куля, випущена Семюелем з задньої частини воза, влучила Прескоту прямо в серце. Справа конфліктного залицяння. Жахливе вбивство сталося в одному з найзатишніших парків Лондона. Молоду жінку, яка очікувала на пропозицію руки і серця, було вбито. Цікаво. Так, треба трохи перерватися. Так, повертаємось. Виснажливе DLC. Всього дві місії пройдено. Але вже
виснажено. Ну, за всіми тими роздумами, тери-пери. Але, в принципі, логіку я вже пригадую. Бо там реально я не відкупав мотив. І гра дала знати, що я вже все почистив, але мотив було розкрито тільки після того, як я піймав того Самуеля на брехні. Таке, ну таке. A tragedy in the park. Another chance to sort out a diabolical conundrum. One that I'll turn into a one-a-penny read for Purlock Publishing. Цікаво, чи перестануть колись мене відволікати в той період часу, коли мені треба буде записувати. Я вже і синопсис забув. Цієї місії. Так. Молода жінка з документами, що посвідчить особу. Нанесено багато ножових поранень. 28 step wounds. З особливою жорстокістю. Рани вказують на те, що нападник ліпше. Невеликий паперовий пакунок із порошкоподібними ліками. Штамповано доктор Тревор Алтон з адресою. I should go back and ask about this. Сумочка. Всередині щоденник відвідує. 10 ранку. Тревор Парк у півдні Гілберт, його будинок. Адреса вказана в кінці розкладу. Так, от, чи не всі зачіпки. Закривавлена зброя вбивства, звичайний кухонний ніж. Кажеш, тут все. Гра, працюй, ну не зараз. Тут все. Теж багатоповерховий, аби чого не пропустити. Prudence and I are engaged to be married. I'm desperate to see her. She should be by any moment. She had something important to tell me. I'm worried she's going to break off the engagement. Ну як тобі сказати? Дорогий Гілберте, я маю сказати тобі щось надзвичайно важливе. Я прийду завтра в півдні. Будь ласка, дорогий Гілберте, знаєш, що б я не сказала, я завжди буду ставитись до тебе з великою повагою. Твоя Пруденс. На бланку листа вказана адреса Пруденс. Гілберт Гігінс. Може й бути підозрюваним, може й бути. Dear Prudence. Так, перепрошую, більше не співатиму. Але так, спала на думку. Хітова мелодія. Та що ти не кажеш? Та ладно, що давайте війдемо все. Ну, словом так, є, бо
моїх улюблених Beatles, такий, така пісня Dear Prudence, скандально відома, з білого альбому. Скандально відома, але за рахунок того, що бідний Рінго так забембався стукати всякі хелтер-скелтери, що тимчасово покинув гурт і замість Рінго на ударних відпрацьовував Пол. В нього навіть непогано вийшло, хоча він не профільний ударник. Що ти робиш? Я тобі вказую направо. Свіще. Шевеще. Невідправлений лист доктору Алтону. Дорогий Тревори, можу тобі сказати, що сьогодні ввечері стало щось. Сталося дещо невтішне. Після нашого побачення тет-а-тет у парку я попрямувала додому, весь час думаючи про тебе. Але раптом на вулиці з'явилася молода жінка і почала лаяти мене, не перестаючи викрикувати образи і ганебні звинувачення, пов'язані з кимось на ім'я Бекстер. Чи не той це пацієнт, з яким у тебе були великі проблеми? Ну, мій любий, мені вдалося вислизнути, але це було так жахливо. Але тепер я бачу, що вже пізно писати це, і будь-якому випадку побачу з тобою завтра, любов моя. Курва. Щоденник Пруденс. Кілька записів виділяється. Я дуже поважаю Гілберта, але я просто не можу уявити собі шлюб і все, що з ним пов'язано. Я так мало бачила світу. Я почала ходити до доктора, щоб заспокоїти нерви і сконцентрувати свій розум. Доктор Алтон добрий і лагідний, а турботлива манера, з якою він вислуховує, корисніша за будь-які ліки. Ой, яка бурхлива ніч, сором'язливий доктор Тревор Алтон має дивовижну глибину. Ми випадково зустрілися в парку, після чого він почав говорити зі мною з такою інтенсивністю і пристрастю, що я була цілком захоплена. Незабаром від його палких поцілунків мене прихопило подих. Невже я нарешті знайшла кохання, що тоді з моїм зарученим з Гілбертом? Мої почуття до Тревора зараз здається таким беззлозним називати його доктор Алтон сильні, як ніколи, але змішані з занепокоєнням. Він став похмурим, навіть замученим. Він скаржиться на своє експериментальне лікування на своїх пацієнтів. Я сказала йому, що планую розірвати стосунки з Гілбертом. Ми з Тревором зустрічаємося в парку сьогодні зранку. Він збирається зробити пропозицію. Якщо він зробить пропозицію, ох, будь ласка, нехай так і буде. Я піду прямо до Гілберта і розірву з ним стосунки. Швидкий різкий розрив, так буде краще всім. Бурхлива ніч з Тревором. Курва. Убили курву. Щоб тебе я тут вже був. He's all mine, I tell you. All the girls want a bit of Baxter, but they can't have him. You ask him yourself. He lives just that way. I saw her kissing my man in the park, didn't I? I followed her to the street yesterday, but lost her. I'll come every day if need be, until I catch her again. That trollop better promise to let him alone, or I'll give her what for. Ну, поки що вказує все на Гілберта. Взяв і з ревнощів убив. Але треба якось підтвердити те, що він міг дізнатися про роман на стороні.
Вона для тебе ніхто. Ти чудовисько, якого я створив сам. Написано про шею. Тобто Алтон – це правша. Я не можу загасити твоє життя, тож я загашу її. Написав лівша. На записці є пляма крові. Ну, вбив її лівша. Я завжди отримую те, чого хочу. Це моя заслуга. Написано лівшею. А часом не та дамочка? Ти для мене лише тягар, жалюгідний, сопливий тягар. Якби я тільки міг позбутися тебе, написано лівшею. Чи може той Алтон ліпше? Багато порожніх паперових пакетів, на них є залишки пушку. Чекай, зайчики. Один пропав. Колекція кухонних ножів, ідентичних, знайдено на місці злочину. Одного не вистачає. Це було очевидно. От, чи не всі зачіпки. Перепрошую. Вона планує розірвати заручини. Через тебе. Я цього не допущу. Я сам на ній одружуся. Принаймні так, вона залишиться порядною жінкою. Ну, це листування Бекстера з Алтоном, але хто з них правша, а хто лівша? Ну, бо хто лівша, то її вбивця. Підозрюваних. Хоча міг і сам Гілберт писати ті листи. Нема взагалі нічого, що вказує на те, чи він правша, чи він ліпша. I've never heard of such a man. Ну, раз ти так кажеш, то так воно і є. Нічого, може вище. Гра так вічливо натякає на те, що я щось тут пропускаю. А мені би просто віконце. Закрито. Щось я пропускаю, але не знаю що. Притому сходи є.
Не можна відмукнути, так? Гілберт Гіггінс. Так, ну до Алтона, може там щось проясниться. Хоча треба мати на увазі, що тут ще не все зачищено було. Треба вияснити, хто з них правша, а хто лівша. Ну і заодно вияснити, між ким було листування, бо... to hear about her murder. She was a patient here, but increasingly began to stop by socially. Socially. So she was meeting Dr. Alton in the park, was she? My understanding was that she was engaged to someone. In any case, the good doctor could do better, in my opinion. Perhaps now he will. That medicine was developed by Dr. Alton specifically for one of our patients, Mr. Shelby. But he's been using it for another patient as well. The Shelby? I don't know any of Dr. Alton's other patients. Цікава справа взагалі. Міс Браун прийшла до мене пригнічена серйозним занепокоєнням щодо її нещодавніх заручень. Це не було медичною проблемою, але все ж я виписав її легке заспокійливо. Однак відтоді вона вступила в нерегулярні стосунки з кимось. Кого я не буду називати. Така ситуація є. Курва. Боже, я розслідую вбивство курви. Тобто вона закрутилась тим Бекстером. Може бути і таке, що той загадковий пацієнт, інший, це є наш підозрюваний. Медична карта містера Шелби. Після застосування цього препарату містер Шелби з дивовижним успіхом подолав свою безпорадну боязкість. Однак, зважаючи на те, як той самий препарат вплинув на містера Бекстера, я відчув себе зобов'язаний повністю припинити лікування містера Шелби. I should ask more questions. Тобто Бекстер той пацієнт. Ще один, так? Але ще й в Гілберта не все було знайдено. Персональна записка. Доктора, я сподіваюся, що наші професійні стосунки не перешкоджають більш тісному спілкуванню. Щиро ваша, міс Клерне. Помилуйте, Боги.
Та з теми трьома, тою і з тою теж. Зараз Бекстер, схоже, повністю залежить від лікування. Він живе набагато більше, ніж прописано, і постійно вимагає більше. Крім того, він став напрочуд агресивним, навіть дійшов до того, що напав на мене фізично. Мало того, що останні кілька тижнів він бездомно помилуйте Боги. Те, що скажеш, голова. You appreciate, I'm sure, that I cannot discuss the condition of any of my patients. That's very odd indeed. Prudence was a patient here, but wasn't given this prescription. There's no reason that she should be carrying such a packet. Oh my god, Prudence! How horrible! I was about to propose. But I don't understand. She and I didn't have a meeting arranged today. It is true that we sometimes meet in the park, but there was no arrangement for this morning. В смысле не було? An unfortunate incident. One of my patients became overexcited. Так, ну як цей Шалбі може не... Зачіпка п'ята. Крім того всього, Бекстер. Бекстер правша. I should return and find out about this. Правша письмо, ясно. Тобто Алтон невинний. Ну бо виходить, що цей Алтон це правша, а вбивця в нас ліпше. Ну, ти. Dr. Alton makes house calls to see him. Baxter doesn't come into the office. I make up the prescriptions and he picks them up at noon when I'm away at lunch. Mr. Baxter apparently attacked the doctor yesterday. It was after hours, but the doctor did have a cut on his cheek. Poor man. Але ще й зачіпка є. А ти що, голова? I'm quite angry, actually. I was having such terrific results. I felt like a new man. Much more vigorous and outgoing. But the doctor has ended the prescription altogether for no reason. The reason, власне, була. Записка доктора. Шановна міс Найт, я прошу вас призупинити дію рецепту містера Шелбі. Ця записка, як усі медичні. Записи в кабінеті, схоже, написано правше. От і підтвердження. Так, ну, схиляюся тепер до Бекстера, але і в Гілберта не все гладко. Prudence has been so distant lately. I believe she has a misplaced affection for her doctor, the cat. I would make a much more appropriate husband, and the wedding is planned. Shut the person. Чи не все?
прямо на карті. Так, всі пройдені. Цікаво, чи можна ще раз того Бекстера допитати. Написано про шею, тобто це Алтон все-таки листувався з Бекстером. А от треба якесь підтвердження того, що він дійсно є лівшею. І Бекстер є пацієнтом, але і Алтон є троша. І листувався з ним, але як на мене цього трохи недостатньо. Трошки може навіть і притягнути за вушка. Хата, де я ті листи прочитав. Чи він біля будинку Пруденс? Та й фактично так, це те, що в його хаті було підтверджено те, що Алтон, який вів листування. Це правша. Tell you. All the girls want a bit of Baxter, but they can't have him. You ask him yourself. He lives just that way. А де він живе? Чи він йшов в себе вдома і полишав докази, типу, хочете сказати? Його нема. Де я його зустрів? Вже плавить. Невже в парку? Дівся. Алло. Ну, там три підозрюваних, це Шелпі, доктор і його
Ханка. Де я цього Бекстера бачив? Прикол. I've never heard of such a man. Добре. Тут взагалі підозрюваний. Алло, та куди ти, Бекстер, вкурбився? Там його нема. Трєсті. Тепер ще шукати того Бекстера. А де я його виловив? Якщо ця місія баганулася, то я буду плакати. Де твій курвій? He's all mine, I tell you. All the girls want a bit of Baxter, but they can't have him. You ask him yourself. He lives just that way. Нема його, ми ще з'їли. Де він сам? Доведеться перезапускати. А коли його зустріну, то одразу звинувачу. Tragedy in the park. Another chance to sort out a diabolical conundrum. One that I'll turn into a one-a-penny read for Perlock Publishing. Perlock Publishing. Не Шерлок. Тупо його загубив і все. Ми це вже знаємо. I wonder if someone could tell me more about this. І про неї ж ми знаємо. Now that I've seen this, I should ask more questions. Thank you.
know any of Dr. Alton's other patients. So she was meeting Dr. Alton in the park, was she? My understanding was that she was engaged to someone. In any case, the good doctor could do better, in my opinion. Perhaps now he will. I'm sorry to hear about her murder. She was a patient here, but increasingly began to stop by socially. I should go back and ask about this. That's very odd indeed. Prudence was a patient here, but wasn't given this prescription. There's no reason that she should be carrying such a packet. Oh my God, Prudence! How horrible! I was about to propose. But I don't understand. She and I didn't have a meeting arranged today. It is true that we sometimes meet in the park, but there was no arrangement for this morning. An unfortunate incident. One of my patients became overexcited. I wonder if someone could tell me more about this. Чи може то був Гілберт? Dr. Alton makes house calls to see him. Baxter doesn't come into the office. I make up the prescriptions and he picks them up at noon when I'm away at lunch. Mr. Baxter apparently attacked the doctor yesterday. It was after hours, but the doctor did have a cut on his cheek. Poor man. I'm quite angry, actually. I was having such terrific results. I felt like a new man, much more vigorous and outgoing. But the doctor has ended the prescription altogether for no reason. Ще його допитати ще раз. You appreciate, I'm sure, that I cannot discuss the condition of any of my patients. Has been so distant lately. I believe she has a misplaced affection for her doctor, the cat. I would make a much more appropriate husband, and the wedding is planned. Prudence and I are engaged to be married. I'm desperate to see her. She should be by any moment. She had something important to tell me. I'm worried she's going to break off the engagement. Ой,
Отже, не все чи що? Так, ого, там ще можна допитувати. І давайте до хати Пруденс. Ціль того перепроходження, це те, що треба виловити того Бекстера. Де він тусується, я не знаю. Чи може хтось із них є Бекстером? Маскується просто. He's all mine, I tell you. All the girls want a bit of Baxter, but they can't have him. You ask him yourself. He lives just that way. I saw her kissing my man in the park, didn't I? I followed her to this street yesterday, but lost her. I'll come every day if need be, until I catch her again. That trollop better promise to let him alone, or I'll give her what for. Той Бекстер, я ж його зустрічав, чи ні? От тому той весь прикол, бо може бути і таке, що просто хтось маскується під доктора Бекстера. Стривайте, доктора Бекстера. Мене вже ця справа остаточно запутала. Щось не бачу я того Бекстера. Чи може реально хтось маскується під нього? I should return and find out about this. Виходить, що того Бекстера я так справді не зустрів, то хтось під нього маскується, напевно. Але хто з них? Ну це не Шелбі. Або Гілберт, або Алтон, але щось. Хіба що це Алтон амбідекстер. Ну, той, хто з лівої і з правої може одночасно володіти.
I've never heard of such a man. Ну, дуже вже заплутана справа. Надто, можна навіть сказати. Надто. Цього я вже допитав максимально. Зараз про поліз мені розкажи. Містер Бакстер, apparently, attacked the doctor yesterday. It was after hours, but the doctor did have a cut on his cheek. Poor man. Але ніхто того Бакстера не бачив, тобто ти його не бачив. That medicine was developed by Dr. Alton specifically for one of our patients, Mr. Shelby. But he's been using it for another patient as well. Собі чи що? Доктор Бекстер. Бляха, та в мене так-то язик просто заплівся. An unfortunate incident. One of my patients became overexcited. You appreciate, I'm sure, that I cannot discuss the condition of any of my patients. Та, але тримаєш записки відкритими, так щоб я їх прочитав про тому. That's very odd indeed. Prudence was a patient here, but wasn't given this prescription. There's no reason that she should be carrying such a packet. Ну, фіг з ним. Oh god, it's true. I couldn't help myself. The powder unleashed a creature within me. He seduced the innocent Prudence and then killed her to prevent us from marrying. It's too horrible. I knew something was amiss with the medical powder, but didn't understand until you found those papers. Well done. Експериментальні ліки доктора Тревора Алтона виявилися настільки успішними для одного з його пацієнтів, що він спробував їх сам із перу монстра під ім'ям Бекстер. Це друга змінена ліками особистість жила диким скандальним життям, спокушаючи ще й жінок на кожному кроці. Нічого не підозрюючи Пруденс Браун, вважаючи його доктором Алтоном, закохалося пристрасного Бекстера. Тим часом Бекстер продовжував спокушати жінок, серед яких була Єревна Валуло, яка згодом прислідувала Пруденс, плануючи погрожувати їй. Наляканий діями Бекстера, доктор Алтон вирішив одружитися з Пруденс, щоб рятувати її репутацію. Однак Бекстер не бажав обмежувати свою свободу і домовився про зустріч з міс Браун у парку, де жорстоко бив її. Злочин, за який доктор Алтон поплатиться. Ну, взагалі, я вгадав, відверто кажучи. Я саме що вгадав. Взагалі, я думав на того Гілберта, але... Я так подумав, ну, раз ти вже в себе вдома, то я Алтон не в себе вдома, а в офісі. Ну, давайте так. Це двічі мертвого професора. Замкнений на смерті диявол. Та тут взагалі великодок багато. Тобто це доктор Джекіл, містер Хайд, очевидно. Професор Бінг. Ну, це посилання на серіал «Друзі». Ну добре, не буду так жартувати.
Стікаючи кров'ю від страшної рани на голові, він миттєво упав на підлогу без духу, але ж професор вже помер раніше, тільки нещодавно був похований. Замкнений на смерть. Діял Спліт Стріт. Ну, це ланічко на демона перукаря. Тож і припускаю, що вбивцею буде перукар. Давайте таємницю двічі мертвого професора. Пояснити. Знав би я взагалі, що воно таке виснажуюче. І не тепнутись, так? Йой. Що ж, ще дві справи на сьогодні, а я вже втомлений. Ну і так, знову, можна було не перезапускати. Можна було просто пройти і все. Згадайте таємницю професора, який був ще похованим, повернувся, щоб померти у своїй вітальні. Here's an especially exciting one. Perfect for a Penny Dreadful. A famous professor dies twice. That's once more than usual. Twice as many sales. My name will soon be known across the nation. Бінг, місіс Бінг. Якби я був обкуреним, я би вирішив, що вона схожа на Моніку. Ай, добре, добре. На тілі видно сліди тяжкої сутички. На лобі глибокий поріз, який виглядає хірургічним. Розріз заходить у сам череп. Ясно, вбивця знає анатомію. It's so very awful. The professor died of an heart attack just days ago. Then tonight, I hear pounding at the door. I open it to find him bleeding and in pain. He tried to say something then collapsed dead. Again. He kept repeating, Barkesso, Barkesso, over and over. What does it mean? Ну, поховали його живцем, походу. Він встав з могили, пробився. Його каталепсія закінчилась. Він повернувся і його добили. Це просто. Тільки питання, що за хірург його вбив? А
то би було сюжетним поворотом, якби він з... Який коцур. It's unthinkable. Such a great man. We were still in mourning from the burial. He was buried yesterday in the family plot. Я так підозрюю, там могила буде розорена. Ай-ой. Розрізано до черепа. Коханий мій, я не розумію неприязні твого батька до мене. Не боюся, що він вдасться до того, щоб розірвати наші заручини. Будь ласка, запевни його, що незалежно від того, одружишся ти на мені чи ні, він віддасть тобі належно, коли прийде час. Я коханий Вірджинія. Скульптура. Витончена, вирізблена скульптура, очевидно африканського походження. Є невелике заглиблення, де щось могло бути заховане. От, покоївка каже, що він щось там белькотів на африканський. Мертвий павук. Може, це і є наш бивця? О, ось лежить. Скотина. Членистонога. Юридичний лист. Нещодавній лист професору Бінгу від його адвоката. Мій дорогий Бінг, я безумовно можу змінити ваш заповіт, щоб перешкодити шлюбу вашого сина з дівчиною, про яку йде мова. Щорічна допомога, яка буде припинена в разі такого шлюбу, повинна послужити цій меті. Якщо, як ви підозрюєте, вона керується любов'ю до грошей, таке положення повинно значно зменшити її запал до вашого сина. Та вона про то і прямо так писала, типу, що прокнайся, що все гаразд. Відкритий дерев'яний ящик, доставлений з Лондона. На ньому чітко вказано. Відкривати дозволяється тільки професору Бінгу власноруч. Шановний професор Бінг, моя дослідницька поїздка була дуже успішною. Я зміг особисто переконатися в деяких незвичайних звичаях, які ви описали у своїй блискучій книзі. Я ще раз хваляюся перед вашим генієм, професор Сайлос. Ти що, гониш? Професор. Ну, поки що це... Невістка майбутня. Але ось ще раз. На лобі глибокий поріз, який виглядає хірургічним. Ну, хоча хто його знає, професором чого той Сайлос є. Мій батько був еминентним антропологістом і щось як експлорером. He made his name by investigating the practices of a small village in the Congo. His colleagues at the university often sent him trinkets from abroad. А вот це тобі не трінкет. This is no time to talk about the will. It is true that my father and my fiance didn't get on, but I'm confident that once he got to know her as a daughter-in-law, they would have become friends. Не, нифига. Будь ласка, запевни його, що незалежно від того, одружишся ти на мені чи ні, він віддасть тобі належно, коли прийде час. А, стоп.
Та, в принципі, її цікавило те, чи він отримає гроші, щоб вже вона його звабила потім. He got that a few days ago. Inside was a statue. I thought it was a marvel. But he told me it was quite common. I don't know who sent it. Spider? Let's get that out of here. Emmett is definitely afraid of spiders. Ну що, тут все? Так, тут все, походу. Так, йдемо дивитись на розорену могилу. А це ж буде розорено, так? Гробівець Бінгів. Замок зламаний, двері відчинені. Труна професора Бінга порожня. Хто би сумнівався? Ну, не могила. Гробівець. Власть могильника. Старе поношене пальто, у одній кишені зім'ята записка. Ось сума за операцію, про яку ми домовлялися минулої ночі. Спільник. А ти, я так розумію, могильник. He showed up again. First time that's happened in 35 years of grave digging. I saw the sun lock the tomb myself. Але ж тобі заплатили. Сім фунтів стерлінгів. Аж 7 фунтів тобі заплатили. It's plain that 7 guineas is a lot for a bloke like me. I'm careful with my pennies and save for a rainy day. Не свистає. Ну, брехло. Є ж записка, яка вказує на те, що тобі заплатили. Ще зачіпка може бути. I believe I should reinterrogate a witness. Мережа вона хостинка з червоною вишивкою. It's plain. Та
там не все. Ну, типу, його якось можна викрити буде. Ти що згодна? I hoped you wouldn't find that. I'm afraid several of the faculty purchase cadavers for research purposes. It's a fact of university life. A lovely man, and quite wealthy. I only wish he had lived to bless my alliance with his son. I'm sorry to hear about that. Do you know whether that change was actually made? Тобто її справді цікавило тільки гроші. I hoped you wouldn't find that. I'm afraid several. За 7 фунтів стерлінгів. Належала ця хустинка, бо так припускаю, кому належала, то її вбивцю. Трактат професора Вілсона. На тему незвичайного болівійського павука. В одному з уривків зазначається, що отрута викликає стан, схожий на смерть, каталепсія. Що деякі антські племена використовують отруту під час обряду посвячення, в якому посвячені хлопчики переживають символічну смерть, що триває до. I didn't ask about this. Ти що гониш? Це ж підтвердження того, як його поховали живцем. Маленький ящик, порожній ящик з написом Арахніт Гарпадектус. Now that I've seen this, I should ask more questions. Ілюстрація Гедоти, схожого на мертву Гедоту, знайдена у будинку Бінка. Приміці описано, що це рідкісна Гедота, знайдена в Болівії, отрута якого є сильним транквілізатором. Ти хто? Вілсон. My thesis subject. My South American colleagues tell me that this particular arachnid is only found in the Bolivian Andes. Fascinating subject. То як ви його в Африці відкопали, якщо він не знаходиться в Болівії? Болівія не знаходиться в Африці. I'm most vexed about that. A rare specimen of the sort I've been studying for years. It escaped a few days ago. No doubt due to that scatterbrained assistant Virginia. Тобто це натяк на те, що саме вона підкинула павука для каталепсії. Але організація каталепсії це ще не вбивство. Хіба що може бути частиною плану. An eminent colleague, he wrote prolifically. Probably no one will ever amass the amount of knowledge he acquired. Постамент, на якому нічого немає, однак навіть та кетці з описом написано «Маска пламені багасу шокал». Тобто там була та статуетка. Хоча як вона прив'язана, я щось не доганяю. Добре укомплектована бібліотека антропологічних книг. Значна частина з них – авторства професора Бінка. Всі в гарному стані. Загадкові звичаї глибин Африки. З неї вирвано цілий розділ. Ти хто? I recently traveled to Africa in order to continue studies on the indigenous tribe Professor Bing discovered some time ago. Which one is that? Sorry, difficult to read. I've lost my spectacles somewhere. The anthropological sciences have lost a great mind. He revolutionized the field. It is my fond hope that I may inherit his mantle.
Yes, that's mine. I misplaced a similar one, possibly at the funeral. I was so upset. Щось я тобі не вірю. Till he's alone. I know you can hear me. Rat poison. На те по дві хустки мала, одну загубила, одну знайшли в університеті. Body snatching? That's an insult. I'd be in the slammer quick as that if I got caught. So I sell a body or two on the side. A man's got to eat, ain't he? I broke the lock and left him on a barrow just behind his tomb. It was dark, couldn't really see. But some fella come by and carted the old professor off. It's muddy back there. You can likely still see the tracks. Сліди, кажеш? Дерев'яна різьблена маска шакала. Добре. Цілий розділ вирваний з книги професора Бінга «Загадкові звичаї глибин Африки». У розділі описуються давні звичаї, згідно з яким члени племені Багасу церемоніально поглинають живі мізки шанованих старішин, щоб перейняти їх знання. Звичайні окуляри, розламані навпіл. Ой, а хто це в нас казав, що загубив свої окуляри? Чи немає їх? Окрема сторінка. На ній описані церемоніальні ритуали, пов'язані зі священними масками, пахощами та співами. Можна побачити пило і невеликий молоток. Пила закривавлена. В принципі, схоже на інструменти, якими орудують антропологи. Плюс він казав, що їхав в Африку. Плюс він казав, що він без окулярів. Ну, парфуми то є. Гори невістки. Вона явно була спільницею. Чи він був її спільником? Так, треба подумати. Павук. Ну, це каталепсія, добре. Ну, інструменти знайшли, якими могли, в принципі, орудувати антропологи при розкопках. Тобто невістка придумала план про каталепсію, але
це Вірджинія. Нафіга взагалі виписувати чеки на такі послуги, як продаж тіл? Ну, понятно. Приїхав в Африку, знайомимося з ритуалом. Про те, як через поїдання мізків можна отримати знання, собі захотів ті знання. Все. А що з моїми персонажами сталося? I required his knowledge in order to become the greatest anthropologist in the British Empire, and his beloved tribe of savages provided the method. That Professor Silas was particularly cunning and gruesome. Mr. Raymond will be thrilled. Шановний професор Бінг став жертвою диявольської змови свого колеги і колишнього прибічника професора Сайлоса. Використовуючи потужну побочу отруту, Сайлос вів свого наставника в глибоку кому. Невістка до чого? Він дійшов до того, що спробував з'їсти мозок Бінга, намагаючись перейняти його знання. Все це було натхнено тим самим африканським племенем, яке відкрив професор Бінг. Без сумніву, розум Сайлоса був неврівноваженим, оскільки він вважав, що перевершить усіх антропологів, поглинувши мозок свого наставника. Спочивайте з миром, професор Пінь, королівське антропологічне товариство сумує з приводу вашої смерті. Що виходить, та невістка взагалі тут ні до чого, не при ділах, та не може бути. Та не може бути, вона явно була спільницею. Розкрийте справу зниклого детектива Мерфі. Ой, ще одна справа на сьогодні. Але я вже такий замаханий. То страшне. Thank you.
This is one that's most promising. An important detective is missing. Skullduggery is surely afoot. Solve it, and I'll write it up quick as you please. Знову ти? He's a friend of mine. The whole station is out looking for him as we speak. Ironically, he came here on an investigation himself. Seems several people have gone missing in this part of town. We've had reports of missing people over the last few months. Detective Murphy is just the most recent and the only one who's anybody to speak of. Пекарня, а перукарня є? Я, наприклад, певний тому, що вбивця це перукар. Мішок з гноєм для рослин. Експертиза показує, що до нього домішені дрібні шматочки кісток. Один з них схожий є людським зубом. Я думаю, що я повинен реінтерогувати суспекта. Шкіряна сумка виготовлена з блідої шкіри. На нижній частині вицвіло зелене зображення, схоже на якийсь хрест. In this kind of neighborhood people come and go. I saw him going into the barbershop when I was on my way to work. Це вже цікаво. George delivers that to us. It's amazing. The flowers just grow and grow. Хто такий Джордж? Sweet boy. Constantly giving my assistant gifts, a jacket, a handbag, and so on. Some people around town just seem to vanish. It is mysterious. An odd man indeed. He spent a fair amount of time in here, poking around. Та бо є за що, у вас квіти тут удобрюються. Так, то ти не в курсі? Виготовлена з м'якої шліфованої шкіри, прикрашена ромбоподібними отворами. Щось таке схоже на те, чим займаються гербалісти. Джордж – мій sweetheart. I think he plans to propose marriage soon. Maybe even today. Ящик з м'ясом. Без етикетки. М'ясо трохи дивно пахне. That's unusual. I wonder if someone could tell me more about this. Про дивно пахуче м'ясо. Ну, очевидно, що це за м'ясо. Пекарня. Рахунки оплачені. Декілька від Джорджа за доставку м'яса. Здається, місіс Моффат платить часто та має з Джорджем гарну угоду. George delivers meat from the pies. Lovely lad. I pay on delivery. I believe he picks it up from a local butcher shop. No, no. I'm told that some people have gone missing, but I don't know anything about it. He was in here asking about missing people. What a meat pie he did. Stayed and chatted for a few minutes, then headed off to the barber. George? I don't know any George. I pride myself on the quality of the beef I sell. Somebody's selling cheap around here, though. My sales have dropped off. You mean the annoying bloke nosing around? I told him to sod off.
Ну, значить, у квіткарні ще не все. Хто ти такий? Тобіас Джефферс. Why would you want to know about him? Stupid boy. He does deliver tan leather on occasion, but I really have very little to do with him. He came in asking lots of questions. I believe I answered them to his satisfaction. I suppose there are a few people I haven't seen in a while. Шкіри з отпором у формі ромба. Загадковий Джордж. Інструменти для обробки шкіри. Колекція гострих ножів і міцних тустих голок. Також кілька шил. Деякі з них використовувалися для пробування отворів різної форми. Карні досі ще не все, так? Ще би виловити того Джорджа? Ні. Джордж, походу, перукар, так? Загострені перукарські бритви. Добре. Фінісот. Ну це, щоб не порушувати авторське право на свіння Тотва. Його назвали Фінісот. George was in here earlier, getting an haircut. He wanted to look nice for his girl. He's been seeing Joanna from the flower shop for some time now. Said he's finally saved up enough money to pop the question. Yeah, I gave him a trim. He asked no-ended questions. When I cut his hair, I notices a tattoo right at the base of his neck. A green Celtic cross, it was. You're right. Several people have disappeared over the past months. Some of them were customers of mine. Well now, I didn't ask about this. I'm trying to quit drinking. Sometimes my hand shakes when I'm given a shave. Soon. Дім Джорджа, але самого Джорджа нема. Може бути таке, що хтось знову під нього маскується. А хто маскується, то і вбивця.
Ну, по-моєму, очевидно, що... детектив уже не жилець, як і інші знайдлі особи. Його облік, список висадок та посадок. Посадки є загадковими. Висадки. Доставка м'яса до пекарні, гній флористу, шкіра Тобіасу, шкіра доставлена Грабару. Підсумки показують, що бізнес процвітає, але постачальник отримує більшу частину грошей. Ці два обкурені. Сліди. Опа. Це є Джордж? А я його підозрював. Запис у щоденнику, який свідчить про те, що Джордж стає деталі підозрілишим щодо своїх поставок. Тепер, коли я відклав достатньо грошей, щоб зробити пропозицію Джоанні, я написав детективу про свої підозри щодо справжнього джерела продуктів, які я постачаю. Та ні, не все, от сліди є. Хто вбив Джорджа? Як звідси вийти? От так виходить, що підозри в них я не маю. Це просто Джордж прийшов. І Джорджа вбили.
Але цим місником не є Джон Тайнс, він типу навіть не знає ні Джорджа, ні того, що є якісь поставки. Я був готовий звинуватити перукаря на початку, але щось не впевнений, що це очевидно. Ну, він порізав Джорджа, але не він Джорджа добив. І походу взагалі з магазину не йшов. Тілі детектива. Знаємо, що був кельтський хрест, але зараз це тіло стало курткою раз і походу сумочкою, так? Це міг зробити тільки грабар, тобто шкіряник. Якщо детектива було вбито, то до того ж він зневажливо ставився до Джорджа, це було виділено. Тобто він догадувався, що Джордж догадувався про те, що він там перевозить. Плюс в нього були інструменти всі необхідні для того. І на стосовно шкіри, ну це єдина зачіпка, не знаю. He was coming too close to figuring out where all those people went. They got parceled out to the baker, the florist, and me. You very cleverly puzzled that one out. A very unpleasant crime. Perfect for one of Mr. Raymond's penny dreadfuls. Навіть детектив може розгубитися, коли справа доходить до брудної справи. Чи не занадто близько детектив Мерфі підібрався до таємного джерела сировини? Гарбар чи грабар?
мав свечку розправлятися з місцевими жителями, здираючи з них шкуру, а потім розрубуючи на шматки. Шкуру він вичиняв на шкіру, кістки перемалював на гнія, закривавлену плоть продавав, щоб забезпечити дешевим м'ясом пекарні. Аж відрижка пішла. І все це доставляв мобільний перевізник Джордж. Таким чином диявол отримав моторошну насолоду від того, що його жертві з задоволенням поглинали мешканці Фліт-стріт. Чому це не рухається? Показник. Тобто воно не входить 100%. Це справді тільки DLC. Ну гаразд. Все одно воно того варте, тому нарешті переходимо до післямови. Що ж, кінець епізоду 154. Це було захоплююче, але це було втомлююче. Дійсно, навантаження йде. Треба думати багато. Але це воно і приваблює. Знаю, може, я би не так сильно втомився, якби не займався цим. Висловлюючи думки вголос. Але як же є? Тож попереду ще 5 місій. Нагадую, це сюжетне DLC. І прийдемо до кінцівки. Після чого ще 2 епізоди по сюжетній послідовності. На кожне це буде послідовність 8 з головним антагоністом Ротом. А також це буде послідовність 9 плюс місії Королеви Вікторії, щоб це закрити вже на 100%. Фух, і можна переходити до Одісі. Ну, по суті, все хороше закінчиться на наступному епізоді, бо далі ще 2 синдикату, а далі приквели, яких буде багато. Ну, приквелів всього 4, але я буду ними довго займатися, я в цьому впевнений. Бо вони просто гігантські. Що ж, бажаю міцного здоров'я та всього найкращого. До побачення.